Як до члена команди однозначно не можна виносити на поверхню свої якісь образи, свої внутрішні якісь конфлікти головою держави, тому що це не якась знаєте, там питання може посварилися два партнери в юридичному бізнесі, один на угу. одного щось розказали. Тобто це шкодить не тільки приватним якимось інтересам Володимира Олександровича, а це шкодить в першу чергу державі. І е, мені здається, що це інтерв'ю, воно перейшло деякі, мабуть, лінії дозволеного в такому в діловому аспекті, і не можна було це виносити багато чого на поверхню. Чи які та та надумана, там було надумано? Чи надумано, чи не надумано, Це вже я не знаю. Правоохоронні органи повинні перевіряти, тому uh -huh. що якщо є якісь конкретні звинувачення, і в мене ж теж був такий флешмоб, я організував щодо слів, які сказав Андрій Йосіпович. Він же ж любить юмор насправді. Він така людина дотепна і завжди він може пожартувати. Так він от сказав що, таку цитату, що хлопці, що можете вже вішати портрети президента, але йому він не скаже, але йому сподобається. Я після цього повісив портрет Андрія Юсіповича. Все, я в кабінеті, зробив відповідно фотографії і написав, що ви мене не просили, але думаю, вам сподобається. Щодо нового чогось, ну, я... Те, що на рівні чуток можливо тільки було, я щось чув. Тобто, але uh -huh. щодо самої персоналії президента там багато, на мій погляд, неправди. Тобто, Це тільки наприклад, ну, грунтується ґрунтується, ну те, що от, як він приймає рішення, що от він так думає, тобто, це особисте бачення. Андрія Йосіповича, тому що в нього є якісь, мабуть, накопичилися образи всередині себе, тому що він вважає, що з ним несправедливо все-таки вчинили. І я хочу вам сказати, що дійсно, що якби не було Богдана, можливо, був би інший хід кампанії, тому що він дуже багато приніс, і він дуже багато зробив для того, щоб офіс президента запущений був, щоб він працював, щоб дійсно організувати першочергову роботу. І він дійсно комунікував з депутатами.